Підтримка соціальної сфери – один з пріоритетів роботи народної депутатки України Юлії Світличної та депутатів, обраних від блоку Світличної разом. Зокрема, в Сахновщинському районі нещодавно силами представників блоку облаштували майданчик біля дитячого садку. Деталі знають журналісти вечірніх новин. Дитсадок у Сахновщині наразі може прийняти майже 100 дітлахів. Убезпечити їх відпочинок та перебування у закладі – одне з найважливіших завдань. Щоб оновити устаткування та дитячий майданчик, керівники закладу звернулися по допомогу до народної депутатки України Юлії Світличної. Нардепка приїхала особисто перевірити стан дитсадку та проведені роботи з облаштування зони відпочинку дітлахів. Юлія Світлична звернула увагу на проблеми з опаленням у громадах та, зокрема, відсутність тепла у дитсадку. Вже листопад місяць. Як так може бути, коли з 15 жовтня опалювальний сезон максимальний? На початку вже листопада жодної дитинки немає в садочку. Ну це ж, знаєте, як ото завжди, зима приходить раптом, неожиданно. От для того, щоб для чиновників приходила неожиданно, щоб не приходила неожиданно, потрібно мати ж букву закону і реагувати на це все. То, що відбувається зараз по всій Україні, ну це, звичайно, не гарно. Я вам можу сказати, що не знаю, як там складеться, але дай Боже, щоб ми пройшли опалювальний сезон без ексцесів. До відновлення тут був аварійний майданчик, кажуть працівники дитсадку. У нас були дуже старі качелі, вже дуже травматично. Ми не допускали дітей, тому що було дуже страшно. Нам велике дякуємо. Нагадаємо, за часів губернаторства Юлія Світлична постійно опікувалась відновленням соціальної інфраструктури в районах області. Зокрема, вона приділяла особливу увагу створенню сприятливих умов для дітей. Тоді відкрилось чимало дитсадочків, були відновлені школи та облаштовані медіатеки. Втім, зі зміною керівництва області ситуація також змінилася. Тим часом вже у якості народної депутатки Юлія Світлична продовжує опікуватися проблемами громад та, зокрема, відновленням соціальної сфери. Наразі в Сахновщинському дитсадочку працює 30 співробітників. Вони отримують мінімальну зарплатню, кажуть, добре, що вчасно. Втім, грошей на все не вистачає, особливо, коли хворіють рідні. Співробітники закладу подякували Юлії Світличній за допомогу у відновленні дитсадку та особистій допомозі працівникам закладу. Зокрема, одна з вихователів подякувала нардепці за допомогу чоловікові, який захворів на онкологію. Прошу, візьміть цей самий напрошу. Обов'язково. Тому що візьміть телефонну лінію, наші депутати допоможуть. Тому що спасибо. Проблему дитсадочку, як і усюди, вистачає. Втім, за сприяння Юлії Світличної місцеві певні. Згодом всі проблеми вони зможуть подолати. У нас дуже старі котли. Також у нас по пожежній безпеці. У нас нема громотвода, у нас нема сигналізації. Це теж. Ну, поточні ще є проблеми. Вікна в нас старі. Вирішити деякі проблемні питання можна зусиллями небайдужих депутатів. Фракція блоку Світличної разом працює не тільки виключно на якісь там точкові звернення, працюємо завжди, тому що нас обрали люди, ми з першого дня і по сьогоднішній, і в подальшому відстоюємо звернення людей, відстоюємо позицію людей, як в обласній раді, так і на інших рівнях. Марія Меншова, Дмитро Позняков, вечірні новини. 916.